пишеться. Вийде так, щось там в мене вже співає на фоні. Не треба співати мені. Ну, так ось якось. Боже, яке я старе. З нотами в мене. Погано в мене з нотами. Топи від Нікі. Привіт, мої котусики! З вами Ніка Леніна, і я починаю серію. Сподіваюсь, що серію, бо все залежить від вас. Нових відео на моєму каналі. Нових для мене, але таких знайомих для вас. Це будуть топи. Топи різні, топи цікаві, сподіваюсь, і, звісно, що всі топи на тему аніме. Чому я це хочу зробити? Трошечки пояснення, це буде усього лише один раз, тому послухайте мене, будь ласка. Ось, просто, що в нас? Ви дуже класно всі слухаєте мої кавери на стрімінгових майданчиках, і це супер, тому що тільки на одному YouTube Music було там більш мільйона прослуховування, бо слухачів я знайду тут десь скрінчик приліплю, да, я просто не пам'ятаю. І це класно, але це означає, що саме відеоформат каверів вже відходить на другий план, бо в нас є стрімінги, в нас є просто плеєри, ми можемо качати, і вже YouTube не стає таким ексклюзивним у цьому плані. Так, і я ще там на Patreon же все це викладаю, то ви теж можете це все качати та слухати. Тому треба трошки розбавляти все це діло і додавати чогось нового. Ось я і вирішила зайнятися чимось розмовним. До того, ще один мій, я так зрозуміла, найпалкіший шанувальник написав щось типу, що у мої 50 років вже соромно співати пісеньки з аніме. Ось, тому свої 50 років я тепер буду не тільки їх співати, а ще й про них розмовляти. Сподіваюся, так вам більше сподобається. Усі топи, які я буду робити, вони, звісно, що будуть складатися з моєї особистої думки, яка обґрунтовується на моєму досвіді, на тому, що я вже встигла побачити, почути, і, звісно, що це виключно моя суб'єктивна думка. Бо ви ж знаєте, що я люблю казати, що особиста думка, вона як думка є у кожного, і в мене вона теж є. Тож я буду з вами ділитися своєю думкою. Ось, а ви вже можете погоджуватися або ні, і це нормально. Але якщо ви прям категорично не згодні, то ласкаво просимо у коментарі, там все мені пишіть, ми з вами поспілкуємося, можливо, посперечаємося, але не забувайте, що ми усі люди, тому ведіть себе дуже прилічненько, я вас дуже про це прошу. Ось, ну і що ми там, напишемо друг другу, які ми класні, які ми гарні і взагалі які ми супер-пупер, і отакі от довольні розійдемося по своїх кутках. Сподіваюсь, що це все було не дуже довго і нудно, бо я не хочу, щоб мої топи були прям такі затяжні. Якщо, до речі, у вас є якісь ідеї топів, пишіть. Пишіть, я складу якийсь там для себе ліст і будемо ним ділитися. Може, ви мені класні ідеї підкинете, я буду там згадувати, хто або чия це ідея була. Та, треба рот мені затикати, бо я дуже-дуже багато розмовляю. Уявляєте, як важко в моїй сім'ї? Можете поспівчувати. Добре. Тож, сьогодні ми, звісно, що почнемо з пісень. Топу пісень. І на сьогодні це буде топ найскладніших для виконання опенінгів аніме. Тож, я сьогодні розповім вам про найскладніші пісні з аніме, саме опенінги, з якими я стикалася. Бо навіть коли ти перший раз прослуховуєш пісеньку і думаєш, фігня, запам'ятайте на все життя. У японців не буває простих пісень. Я з цим стикалася вже купу разів, і я думаю, я зараз тут, що тут співати? І все, засіла на цілий день.
Тому сьогодні я вам розповім, які з цих пісень були найскладнішими. І як це не дивно, починаємо з місця номер 5. І на ньому ди-ди-ди-ди-ди, як неочікувано, токійський гуль. А ні, не вгадали. Не Unravel. На диво, ця пісня не стала для мене якоюсь там дуже складною, і я достатньо швидко її записала, навіть українською, можна послухати. Ось. Але я згадаю для вас про Tokyo Ghoul Re, і там є неймовірний опенінг, який називається Асфіксія. Ото як називається, так і виконується від гурту Кьошуні. Мабуть, так? Ну, так ось якось. Ну, буває, що. Ось, і саме ця пісня «Асфіксія» вона стала, не те, що прям неймовірно складною, але була для мене така, з претензією, тому що дуже багато збитих ритмів, дуже багато перескаків по нотах, такі сходиночки, і треба було дуже довго приспівуватися до неї, бо з першого разу ти мотив просто не запам'ятаєш. Тож можете послухати цю пісню, вона дійсно гарна, дійсно прикольна, і для мене вона була таким неочікуваним відкриттям, але приємним. І так, вона мені подобається, до речі, як і це аніме. Тож, 5 місце у нас Кьошуні «Асфіксія». І їдемо далі. Місце номер 4. І дуже неочікувано для вас, але думаю, що з перших ноточок ви зрозумієте, що то за пісенька. Так, Angel Beats Opening Lia My Soul Your Beats. Здавалося б, що там складного, але треба мати легені аквалангіста, щоб впоратися з цією піснею, бо на приспіві там просто і все, і поїхав. І насправді там, особисто для мене, для моїх зв'язок голосових, там був ще прикольчик з фальцетами, бо я не могла на своїй базі нормально заспівати цю пісню. Вона так, просаджувала так мої зв'язочки, і особисто я переходила більш на фальцетні такі виконування, що для мене незвично. Тому саме ця пісня стала для мене трошки несподіванкою, так само, як і минула. Ось, але вона дійсно складна, тож можете її прослухати і подумати, що що. Але насправді заспівати її з першого разу, наприклад, в лайві на сцені буде насправді важко. Можете трошки довіритися моєму досвіду, який є вже майже 14 років. Боже, яке я старе. Добре, місце номер 3. Тут пісня, яку, я думаю, що ніхто з вас її чути не чув, так само, в принципі, як і аніме, хоча, може, я помиляюся, але на 3-му місці в нас аніме Medaka Box Abnormal. Дуже дивне аніме, як і опенінг до нього. Значить, тут у нас Курібаяші Мінамі, пісня Believe. В принципі, до приспіву там все досить непогано. Навіть нормально, я б сказала. Але в приспіві починається жах. Бо оці ти-ти-ти-ти та оці сходинки по ноточкам, оці перепадики, оці розкриття, а ще ж треба так, щоб і дихання якось не забувати про те, що ми дихаємо. Загалом пісня виявилася
жорстка така. І окремо я можу ще сказати про те, що складнощів додавали ще беки, тому що на приспіві розібрати, що там співається і як. Ой, ну це дійсно було дуже-дуже складно, і з першого разу, загалом, ну, таке буває, да? Я слухаю пісню і одразу можу її розкласти там на терці, там, ну, на різні такі інтервальчики. Це я роблю на слух, тому що з нотами в мене погано в мене з нотами. Ось, але я вже звикла це все робити на свій слух, і все це для мене ок. Але з цим белів це прям була лажиця, тому що ну, це дійсно було для мене складно, але ну нічого, поралися. До речі, аніме цікаве, можете подивитися. Так. Я не знаю, чи є воно вже українською. Якщо ні, українські команди озвучання, там десь собі поміточку зробіть, Медака Бокс Абнормал. Да, воно таке дуже прикольне. Я б сказала, навіть нестандартне. Ну і третє місце – опенінг з цього аніме Курібаяші Мінамі Believe. Їдемо далі, і вже в нас срібло. Тут починається Бенефіс Кономі Сузукі. Я впевнена, що ви чули цю японську вокалістку, вона неймовірна. Месі всупереч ідемо вперед. Це також її пісня, але вона не входить до цього списку. Хоча вона теж складна. То складна. Точно. Але місце номер 2. І тут у нас пісня з аніме Absolute Duo. Давайте, признавайтеся, дивилися, чи вперше чуєте? Я вам ще зараз і анімешек класних на перегляд підкину. Ну, бо воно дуже класне. І неймовірний опенінг Кономі Сузукі Absolute Soul. Просто крейзі пісня. Від початку і до кінця вона крейзі. Я не знаю, під чим були автори, музиканти і ті, хто створюють лейтмотиви, але як можна було таке вигадати, для мене загадка і несподіванка, тому що ну, вона просто якась нереальна, не з цього світу. І вона цим прекрасна. Вона реально дуже прекрасна, вона мені так подобається, і в мене є ще у мріях зробити повну версію цієї пісні, якщо, звісно, знайду на неї кавер-інструментал. От, тому що є деякі проблемочки, ну, то вже таке мої справи. Але пісня дійсно класна. З першого разу ви її ніколи не запам'ятаєте, бо всі ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Оце все дуже ой, як непросто. І саме ця пісня була однією з найскладніших, ну тому вона і на другому місці, тому що вона одна з найскладніших, з якою я взагалі стикалася. Можливо, їх ще дуже-дуже багато, неможливо, а їх дуже-дуже багато, не забувайте, пишіть про це мені в коментарях, бо є такі пісні, які я не чула, уявляєте? Ось. Але саме пісня Absolute Soul від Сузукі Кономі, вона просто взірвала колись мій мозок, і досі він ніяк не збереться до кубки саме через цю пісню, тому що вона, знаєте, як такий незакритий гештальт, який треба колись доробити, бо пісня класна, красива, і вона мені дуже-дуже подобається. І тому вона почесно займає другу сходинку мого рейтингу найскладніших для виконання пісень з аніме-опенінги. Так, ну і тут зробимо невеличку паузу. І що ми зробимо тут? А тут ми додамо тих, хто... Не тих, а ті пісні, які мають бути згаданими, бо теж ніфіга не прості. Але, ну, якось так склалось, що до мого рейтингу прям топ-5 не увійшли. Тому згадуємо.
街の後君の最後は涙じゃないよずっと苦しく背負ってくんだ出口見えない感情め少年少女はになって伸ばした手枠を切って Ну що, насолодилися класними піснями, взяли собі там десь на підкорочок списочок з аніме, які ще не дивилися, і треба подивитися, бо, може ви їх ще не дивилися, що ж таке. Час ми не будемо витрачати на те, щоб перелікувати, перераховувати усе, що ми не дивилися у цьому житті. Ну, то може буде якась для вас гадинка. Але ми переходимо до місця номер 1. І тут знову ж таки Сузукі Кономі і її неймовірна. 自分の過去にとらわれ迷った Редо. Резеро, Редо, Сузукі Кономі. Ну, все змішалося. Тому що ця пісня – це прям все. Її заспівати. Це був не просто виклик, це прям пісня на виживання, бо вона дуже складна, вона дуже складна по диханню, по нотах, по виконанню в плані перехоплювання оцих нот, цих перескоків і, звісно, що темп, цей божевільний темп. Ну, ця пісня... найскладніша, напевно, вона і в моєму топі найскладніших з тих, з якими я стикалася, які я виконувала, тому що Сузукі Кономі тримає свою планку і робить ось такі шедеври. Пісня класна, аніме класне, вокалістка класна, все зійшлося. Може, колись Редо буде в моєму українському виконанні, тому що я прям боюся цю пісню, дійсно боюся. Ну саме тому Сузукі Кономі Редо Opening Re:Zero – це золотий призер мого сьогоднішнього топу. Ось якось так у нас все це з вами вийшло. Сподіваюсь, що вас все влаштовує. Пишіть, що можна було би виправити, що можна було додати, що б ви хотіли почути від мене, може якісь ваші особисті топи, я б тоді склала, що може я з цього знаю. Ну і, звісно, що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, ставайте спонсорами, бо вони в мене найкращі. І в мене є ще Patreon. Давайте про нього не забувати, тому що я його відроджую. Буду зараз з тим, що ми взяли новий формат, буду додавати багато цікавого закулісного такого матеріальчику, який може вас зацікавити, тому приєднуйтесь. І особисто, звісно, що я дякую Картоплянику, Дарту Некіту, Горискейду, сподіваюся, я правильно це виговорюю, Олександру Кушнарьову, Лайт 99, Барига, Ліза Біхала, Андрес Фес, Денис Савченко, Денис Кокорін. Ці люди фінансово дуже мене підтримують і стимулюють мене на те, щоб створювати щось нове. Ось як, наприклад, це відео, яке, сподіваюсь, вам зайде. Ну, я по переглядам побачу, чи варто там продовжувати, чи не варто. Щось таке зробимо. Ось, ну і що я вам ще хочу сказати? Стрімінгові платформи з моїми українськими каверами для вас готові. Вони працюють. Все, що є, я туди додаю. Ось, записую для вас щось нове, щось цікаве. І сподіваюся, що ви будете залишатися зі мною якомога довше, тому що ви моє натхнення, ви ті, заради кого я ще щось записую, щось співаю і щось роблю, тому що я дійсно це люблю. І, звісно, я дякую нашим Збройним силам України. Без них, ну і я б тут вже і не сиділа, що вже казати. Тому будемо разом якомога довше. Цьому люблю і до нових зустрічей. Па-па!